Такого не було протягом останніх 100 років. Температурні рекорди у Дніпрі. Саме от цей 24-й рік найвищі температури. В громадському транспорті просто пекло. Тут вже 35 градусів. Та чи справді так гаряче на вулиці, що на піску навіть можна посмажити яєшню? Кипіть уже, що там. Аномально спекотний липень на Дніпропетровщині побив усі рекорди. Зафіксовано історичний максимум у 38,4 градуса. Ну, зараз 37-38, от сьогодні 37 уже зараз на градусниках, тому дійсно це спекотно. Але рік на рік не припадає, і от буквально в 2017 році максимальна температура в цей день конкретно була плюс 20 градусів. Як зрозуміти, наскільки спекотно у місті? Правильно, проїхатись в громадському транспорті. Дуже спекотно, невиносимо. І якщо в нових великих автобусах кондиціонери вмикають майже завжди, то ось в таких бусах по типу 113-го від спеки голова обертом. Зараз хоч немає натовпу, а коли натовп, я тільки що їхала в іншому маршруті, це було, звичайно, жах. Скільки ж градусів показує термометр? Вже 35 градусів. А ви кажете, нормально, да? Ну, бувало гірше? Бувало гірше, так. Коли величезний натовп, коли багато людей, то звісно. Ну, зараз тут якось натовпу нема, але я вже бачу, що вже все стікає по обличчю. Водій каже, умови пекельні не лише для пасажирів, а й для нього, бо кондиціонер тут взагалі не передбачений. Тяжело. Ну, самі розумієте, мотор, лобове, бокове. А от тим, кому спекотно в маршрутках, можна пересідати на трамвай. Пасажири кажуть, тут більше місця, більше вікон і краща вентиляція. Мені зручно. Брали з собою водичку, можна бризкати, є фонтани, тобто відкрити форточки, тобто все добре. Коротко, а погоді в Дніпрі зараз страшна. Спека у Дніпрі дійшла навіть до того, що блогери просто на асфальті смажать яєчню. На пляжі в розпал спеки і перевіримо. Давайте. Для цього знайшли зацікавлену в експерименті компанію. Ми прям пікнічок. Так, шашличок. Аби було смачніше, не шкодують друзі і тушонки. А яйця оказались варені. Ви бачите, я кажу, що асфальт потрібен. Кипіть уже, що там. Можливо, варто було дослухатись до поради і експериментувати на розпеченому асфальті. Чесно говоря, сирое яйцо не люблю. Ну, якщо подождати, то думаю, да, можна пожарити. Подождати до наступного літа. Треба спробувати. Я не люблю. Білок полезен. Впливає спека і на екологію. Не лише люди, а тварини, рослини та річки ледь виживають. Тим більше, якщо це доходить до 40, це вже критична відмітка, вище якої вже у багатьох організмів просто починаються руйнівні процеси. Коли білки починають руйнуватися, в першу чергу білки, і організми просто під загрозу їхнє життя. Ну, кожен виживає як може. Більшість тварин, наприклад, просто в таку погоду припиняють активну життєдіяльність. За даними гідрометцентру, пекельна спека в Україні протримається щонайменше тиждень. Аналогічна ситуація і в Європі. До нас розпечене повітря дійшло з Аравії. Коли відступить, прогнозів немає. Тому розслаблятись зарано. Дуже спекотно і, на жаль, може втрачати навіть свідомість від цієї спеки. Треба там воду на потилицю лити або носити мокру хустку на шиї, щоб не було дуже спекотно. Так воно охолоджує тіло. Ну і, звісно, ношу з собою прохолодні напої в сумці. Навіть людяні такі саме з морозилки дістала вранці квас. Утім, якби спекотно не було, нам в тилу, на фронті в рази спекотніше. Тож, за можливості, задонатьте фонду, якому довіряєте. Бо всі ми знаємо, кому справді має стати пекельно на українській землі. Марко Ручка, Олександр Довгань, Денис Лисавенко. Новини 11 каналу.